Доброго дня. У нас сьогодні в гостях делегація з Аргентини, яка деякі з них перший раз в Україні взагалі, і вони вирішили в такий важкий час, незважаючи ні на що, приїхати до України. Добиралися дуже довго автобусами і всім іншим через кордони, чекали, але їхня мета була приїхати сюди і підтримати одну з аргентинських компаній в Україні, яка називається SprayTech. У нас є Мігель Ангель, у нас є Дієго, і у нас є Пабло Лафенте де Вольдер. Пабло Лафенте де Вольдер – це є директор з міжнародного розвитку і торгівлі компанії SprayTech. Мігель і Дієго, вони представляють центральний канал телебачення Аргентини, і вони ведуть, де вони ведуть програму сільськогосподарських для сільськогосподарських виробників Аргентини. Їздять по всьому світу, приймають досвід, показують передові господарства, нові технології, діляться з аудиторією як в Аргентині, так і в всьому іншому світі. Павло, хотів би сказати пару слів від себе, можливо, перші враження, і про те, можливо, він хотів би передати від всієї аргентинської делегації пару слів. Будь ласка. Muchas gracias por recibirnos. Дякую, що ви нас знайшли час нас прийняти. Es realmente muy importante para nosotros estar aquí en Ucrania con ustedes hoy. Сьогодні для нас немає нічого важливішого, аніж бути з нашими братами українцями в Україні. Como dije antes, también vivimos de la tierra, mi país, y sufrimos el dolor que sufre el pueblo de Ucrania. Як я вже сказав сьогодні раніше, ми з самого початку цієї війни ми були разом з Україною, ми підтримуємо її всіма будь-яким способом, яким ми тільки можемо. І para demostrar nuestra solidaridad estamos aquí en Ucrania, a pesar de que otros colegas directores pensaban que no sabían si era una buena idea. Звичайно, ми приїхали тільки одні, але всі люди, які працюють на нашу компанію, всі люди, яких ми залишили в Аргентині, поділяють з нами наші думки і наші розділяємо також з вами ваші тривоги. Estamos acompañando aquí a nuestra filial ucraniana con dirigida por Julia Latrosek, porque sabemos que es muy importante en estos momentos difíciles que estemos juntos. Ми розуміємо, що в такі важкі часи нам важко, нічого не допоможе, як наша фізична присутність. Таким чином, ми фізично приїхали з Аргентини в Україну, ми можемо підтримати наших колег в Україні. Seguiremos invirtiendo en Ucrania como lo hicimos. Seguiremos. Ми будемо продовжувати наші інвестиції в Україні, незважаючи ні на що. Y esperamos también que grandes empresas como ustedes nos ayuden en esta tarea. І ми сподіваємося, що на якомусь етапі співпраці і з такими господарствами, як і ваше, ми зможемо щось разом робити. Todos queremos que Ucrania sea libre de nuevo. Тому що ми також віримо в Україну і ми віримо, що Україна переможе. Дякую. Дякую. Як вам сподобалося в нас? На Бучаччині мовному господарстві? So, did you like what you saw? Please say that. All the landscape? No, his farm. The impression. But please say it for the television. It's Spanish. Lo que vimos hoy en esta granja es increíble para nosotros. Те, що ми сьогодні побачили на господарстві, яке ми сьогодні відвідали, для нас це майже неймовірні результати. La inversión, la tecnología. Інвестиції, технології. El trabajo de alta calidad que vimos hoy es difícil verlo alrededor del mundo. Ми були в багатьох країнах світу, і ми бачили багато, але, наприклад, на молочно-товарній фермі, на яблуках, на переробці яблук, ми сьогодні побачили такі речі, яких, можливо, в деяких випадках ніде в світі більше немає. Nuestras felicitaciones. І ми щиро вітаємо вас з вашими досягненнями. Es un excelente trabajo. Прекрасна робота. Thank you very much. Дякую. It's true. Це правда. Grazie. You want to say? Yes, in the Diego, може пару слів сказати? Так, Diego. Diego Maradona.
not so fast. No. Cuando empezamos hace dos meses a planificar este viaje a Ucrania, фактично за два місяці ми планували поїздку до України. Sabíamos las similitudes que había por producir con profesionalismo y pasión. Ми знали, що у нас є багато спільного між Аргентиною і Україною, не тільки в плані професійного відношення до сільського господарства, але також і те, що люди роблять це від цього серця, це їхня душа біля землі. En estos primeros dos días nos hemos sorprendido de el nivel de profesionalismo, inversión e integración en cada una de las producciones. Фактично, ми тут тільки два дні, але за ці два дні ми вже встигли декілька разів зрозуміти для себе, що ми і близько не сподівалися побачити такий рівень ведення сільського господарства, інвестицій в це сільське господарство. І що найважливіше, що вертикально інтегровані структури, які в Україні вже на сьогодні день розбудовані. Había visto el video de esta compañía en internet y vivirlo es verdaderamente sorprendente. Але уявляйте собі наскільки ми здивовані, що одне діло, коли ти дивишся на це все в інтернеті, на веб-сторінці, і зовсім інше, коли ти приїжджаєш на місці і бачиш це вживу. La calidad del producto, las dimensiones, el just in time entre la producción y el procesamiento, procesos que vibudovani v kompaniyi, logistika, y sobre todo las inversiones para seguir creciendo en este momento es realmente sorprendente. Для нас просто неймовірно, що люди під час війни, не зважаючи ні на що, продовжують інвестувати в сільське господарство. No conozco empresa en el mundo con este nivel de producción de fruta y esta diversidad para comercializar con trazabilidad. Я буду відвертим, я відвідав багато господарств, які вирощують фрукти, і я не бачив жодного, який би мав такий розмір свого власного виробництва, своєї власної переробки таких можливостей збувати свою продукцію в багатьох країнах світу. Я в свою чергу хочу ще раз передати вітання великому аргентинському народу. I also would like to share my personal thank you to Argentinian people. Хочу передати вітання уряду Аргентини, який підтримав Україну під час війни. Also I would like to thank Argentinian government that supported Ukraine during the war. Я хочу подякувати теж щиро, що колись Аргентина прийняла дуже багато українців. I also want to thank Argentina for accepting a lot of Ukrainian immigrants in the past. Які виїхали від червоної чуми, тобто від At that time they were escaping the Red Menace, which was the Stalin time, Stalin regime, and atrocities that were happening at that time. І коли ми говорили погано про фашизм, то расизм ще 10 раз гірше, ніж фашизм. So a lot of people criticize fascism, how bad it is. But very few people know what is happening today in Russia, that this new wave, if you want, the Russianism, that's even worse than fascism. Yeah. Это я говорю совсем. І я би хотів, щоб ви це донесли до всього аргентинського народу. So this is my wish that you share it with your not with your friends and also with all Argentinian people. І бо весь світ це знав, що не можна робити таких помилок, таких дурних речей. So that the whole world would know that people cannot do this. І Росія це країна зла. I want to repeat that Russia is a country of evil. Країна брехні. It's a country that lies. Країна шовінізму, нацизму. It's a country with Nazism and chauvinism. І рашизм. And Russia. Грація аргентинському народу. Thank you once again for Argentina. Дякую. Дякую.